Слава Україні! З Днем захисників і захисниць України, непереможний народе! Покровою Пресвятої Богородиці! Триває 585-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти не перестають ігнорувати міжнародне гуманітарне право, обстрілюють не лише позиції українських військ, а й цивільну інфраструктуру населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося 38 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 99 авіаційних ударів. Здійснив 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Також Російська Федерація завдала чергового удару по Україні, застосувавши близько 40 іранських ударних БПЛА типу «Шахет» з південного напрямку. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 30 ворожих шахедів у межах Одеської, Миколаївської та Вінницької областей. Внаслідок терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Галаганівка Чернігівської області, Новоселівське, Невське, Новолюбівка, Білогорівка Луганської області, Терне-Зарічне-Сіверськ, Спірне-Веселе-Костянтинівка, Кліщіївка-Андріївка-Нью-Йорк, Авдіївка-Мар'їнка-Новомихайлівка, Причистівка-Урожайне-Старомайорське Донецької області, Мала-Токмачка-Новоданилівка, Роботине-Новоандріївка-Запорізької області, Миколаївка-Хресонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності ОСУ Північно-Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУ «Хортиця» на Куп'янському та Лиманському напрямку противник наступальних штурмових дій не вів. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки Луганської області. В зоні відповідальності ОСУ «Таврія» на Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки Донецької області та покращити тактичне положення в районі Новоселівки та східніше Степового. Ворог здійснив понад 10 невдалих атак в районі Мар'їнки Донецької області. На Шахтарському напрямку противник наступальних штурмових дій не вів. На Запорізькому напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Новодарівки Запорізької області та покращити тактичне положення в районі західніше Вербового. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, наступальні штурмові дії на Бахмутському напрямку – завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності ОСУ «Одеса» на Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та наносять успішне ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 8 ударів по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили 6 зенітно-ракетних комплексів, 10 артилерійських засобів та 3 склади боєприпасів. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 440 окупантів, 11 танків, 7 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 1 літак, 37 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 29 автомобілів та 1 одиниця спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили! Переможемо разом! Слава Україні!